З нагоди відзначення 84-ї річниці з дня проголошення Карпатської України у Закарпатському обласному театрі драми та комедії відбувся перформанс під назвою «Героям слава». Показати весь біль українського народу через призму мистецтва було головним завданням. Так як ми культурний майданчик, можна сказати, то через мистецтво як найкраще можна донести ідею нашої, ну, таку патріотичну ідею, адже багато хто вже втомлюється від війни, скажімо так, як є, і не хоче дивитись новини, не хоче відвідувати якісь такі офіційні заходи, а йдуть в театр. Хуст – столиця Карпатської України, тому жителі міста, як ніхто, переживають біль цієї дати. Кому, як не нам, хустянам, говорити про Карпатську Україну? Адже Хуст – це колиска Карпатської України, це столиця Карпатської України. Треба пам'ятати, з чого почався цей героїчний дух, повстанський дух. Треба пам'ятати наших перших захисників, їхню відвагу, їхню міць, захоплюватися такою відвагою і, незважаючи ні на що, йти вперед до нашої єдиної мети – перемоги. Артисти чуттєво виконали композицію «Плине кача», яка була написана для героїв, які полягли у кривавому бою на Красному полі, і яка в подальшому стала гімном героїв Небесної Сотні та криком болю за загиблими захисниками України. Завжди усі події у житті, як веселі, так і сумні, українці переживали з піснею. Тому сьогодні артисти, як ніколи, чуттєво виконали композиції. Через мистецтво можна показати прикраси навіть у тих трагічних подіях, які відбувалися в 39-му році, ну, які відбуваються зараз. Мистецтво, воно, знаєте, лікує людські душі, і особливо з точки зору моралі, тому що мистецтво змушує людей пам'ятати ці трагічні історії, які в нас відбувалися в 39-му і зараз відбуваються. Глядачі вражені програмою та кажуть, що такі вечори вкотре нагадують нам про біль утрати наших захисників. Пам'ять наших предків, які боролися за незалежність нашої Карпатської України. І дуже приємно вражений, що тут в Хусті є такий театр, якому гарно виступили, гарно заспівали наші карпатські пісні, наші українські пісні. І вважаю, що треба пам'ятати і цих людей, і тих жертв, які поклали своє життя за нашу батьківщину. Пам'ять про подвиги захисників України усіх часів повинна жити. Адже впродовж років ми виборюємо свою незалежність. І вже скоро побачимо такий омріяний день перемоги.